лише потім футболіст вискочив. Опоздав. Передача Циганкова. Ще один момент. Смотри, добивав уже Гусєв. Паніка. Паніка у ворот Карпат. Лещук взагалі загубився. Дивився на м'яч, як переляканий зайчик. Наліво, направо. Я не знаю взагалі, що роблять зараз на стандартах футболістів Карпат. Як вони обороняються? Ще один удар. Ну так не могло це все пройти безслідно. Третій підряд угловий. І видав опереження. Влетів туди. І 2-0. Получіть і розпишитесь. Ну... Причому розпишіться неодноразово. Ну, к этому шло, будемо откровенні, это цепь ошибок, которая привела к второму пропущеному м'ячу. Ну, не можна вже було після першого, після другого кутового, коли було зрозуміло, що щось відбувається, прикрикнути там один на одного, розібратися. Саме головне, два рази Віда зіграв. Три. Ну, третій вже гол, а два рази Віда, і ніхто не обратив на це увагу. От Ліщук. Стояв в зоні, з Віда ніхто не грав, розбіжався. Причому третя в цьому матчі ідентична ситуація з прискоренням Віди. Забив хорошо. Ідентична. Перший раз він на ногу м'ячі молотів, він п'ятою пробував. Другий раз кутовий, третій раз гол.